Сергій Брачук долучається до ефіру, речник української добровольчої армії південного напрямку. Так, пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю. Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Ну, давайте говорити, звісно, про південь. Неспокійні новини прилітають звідти останнім часом. І заява речника про те, що там з дня на день може відбутися наступ росіян. І те, що Російська Федерація начебто, це з телеграм-каналів, планує підірвати дамбу в Запорізькій області, теж сюди. Хочемо почути від вас, яка насправді ситуація зараз на півдні, які загрози там для і для нашого війська, і для мирних мешканців? Ну, перш за все, війна триває на всіх напрямках фронту, тому дивуватися тому, що інтенсивність боїв, скажімо так, по деяких локаціях може зараз зростати, я б цьому не дивувався. Зрозуміло, мова не йде про якийсь там повномасштабний, широкомасштабний наступ на Запорізькому напрямку, зокрема, мова йде про те, якраз, що інтенсивність боїв може зростати, тому що ворог, відповідно, готує, і ми бачимо цю підготовку, особовий склад на відповідних полігонах, штурмові групи, намагаються їх забезпечити матеріальними засобами. Я не кажу лише про озброєння, а перш за все про засоби пересування. Тобто, очевидно, що ці штурмові групи, вони будуть використовувати, і як до цього використовували, але, можливо, більш інтенсивно, техніку саме для пересування, саме для десантування. Тобто, ті ж самі баги, наприклад, або інші види десантування, що говорить про те, що можливі якісь, скажімо так, активні дії в плані перекидання цих штурмових груп по якомусь напрямку, якісь локації, для того, аби вийти на певну позицію і спробувати там закріпитися. І я хочу вам сказати, що, звичайно, інформаційно і медійно дещо по-іншому сприймається та інформація, яка для військових, вона, ну, по-перше, як і для суспільства вже в тому числі, не становить таємниці, а по-друге, треба сприймати ці реалії війни. Ми бачимо, що ворог намагається максимально сьогодні створити напругу на усіх наших напрямках, і якщо найбільш активно він атакує, зрозуміло, це Покровсько-Курахівський напрямок, там він веде активні дії, то, наприклад, той же самий Придніпровський напрямок, він є теж активним, ворог не полишає там спроб рухатися по Дніпру і намагатися захопити наші острови. Власне, те саме стосується і можливої активізації на Оріхівському, Запорізькому, там, Гуляйпільському напрямку. Ворог доволі активно працював і працює, в тому числі диверсійно-розвідувальними групами, а там, де намагається щипнути, вкусити нашу оборону, то відповідно отримує відповідь. Ну, давайте так, я буду посилатися на ті настрої, які є серед бійців на Запорізькому напрямку. Вони є бойовими робочими, скажімо так, і всі очікування, якщо буде активізація, то відповідно наша адекватна відповідь теж буде. Плани ворога сьогодні більше спрямовані, на мій погляд, на Времівський виступ. Це межа Донецької, Запорізької областей. Це велика Новосілка. Зрозуміло чому, тому що це теж локація, яка так чи інакше працює на наступ ворога на Покровсько-Курахівському напрямку. Саме про цей напрямок давайте поговоримо. Там Сирський сказав про можливе підсилення саме цієї території, саме цього напрямку. Він сказав, до речі, що це найскладніший, власне, і Зеленський це підтвердив. Якщо ми підсилюємося там, як це допомагає нам, чи все ж таки перевага росіян зараз значна? Ми маємо розуміти, і суспільство має розуміти, що перевага росіян, перш за все, в людях і в авіаційному озброєнні, і в артилерії, вона є на порядок вище, тому що особливо по особовому складу надзвичайно багато, тому що там по-іншому працюють так звані ці мобілізаційні процеси. По-перше, дуже високі контракти, вони йдуть вбивати українців і захочуть за це отримувати великі гроші, їм ці великі гроші за вбивство кожного з нас і дають. Є прихована мобілізація, в тому числі і мобілізовані, є відповідно, і сьогодні ці мобілізовані, до речі, якраз основна їх частина, вона потрапляє на Покровсько-Курахівський напрямок, це угруповання військ «Центр», якраз оце угруповання отримує найбільше цього людського ресурсу, тому і перевага там
абсолютно значна. Вони як таргани лізуть. Це не означає, знову таки, що вони безсмертні. Ні, вони не безсмертні. І ви бачите по тих щоденних зведеннях Генерального штабу, скільки знищується росіян. Це вже, знаєте, давно якісь такі промислові, я б назвав би, масштаби. Можливо, сьогодні майже 2000, говорять, що це новий рекорд Збройних сил України. Це рекорд, так, абсолютно вірно. Вчора мав бути він ще побити. Бачите, я не люблю слово рекорд під час війни, якось не дуже гарно звучить. З іншого боку, якщо це стосується по відношенню до окупантів, то нехай буде. Тому максимально там задіяний людський ресурс, максимально підтягнуто все, що сьогодні можна. Тому і питання тут у тому, наскільки нам вдасться і надалі утримувати максимально все те, що можна утримувати. Я розумію, мені не менше болить, ніж кожному з нас, втрата будь-якого сантиметру, міліметру нашої української землі. Але за кожен цей сантиметр ворог платить таку ціну, що якраз і мова йде про те, наскільки вистачить цього ресурсу, наскільки вистачить цих резервів, які він задіяв. А щодо активізації, знову таки повертаючись до початку розмови, подивіться, ворог намагається активізуватися і проводить активні дії на Курському фронті. Це стосується Харківського напрямку, це стосується в тому числі і Сіверського напрямку, про який не досить багато говорять, і, власне, як про південь донедавна багато не говорили. Це стосується Лиманського, ну і, власне, південь ми вже трошечки тут обговорили. Тобто скрізь ворог намагається максимально зосередити нашу увагу, що він скрізь атакує і буде рухатися. От наскільки вистачить цього резерву, то зрозуміло, що тут питання, якщо про нас, поповнення людським ресурсом, просто необхідно дуже людей, і, звичайно, необхідно і боєприпаси, і озброєння, тому що люди будуть, треба чимось ворога вбивати. І сьогодні, коли ми говоримо про наше суспільство, то головне завдання – подавайте набої, подавайте допомогу, тому що це те, чим сьогодні працюють Збройні Сили і будуть знищувати ворога і надалі. Так що ситуація наразі виглядає такою. І ще раз кажу, немає абсолютної паніки. Я в тому числі не лише на південному напрямку, зрозуміло, починаючи від Курська, там наші працюють в тому числі. Не чув таких настроїв, що все пропало. Тому і просив, щоб суспільство також такий настрій підтримувало. Як би важко не було, а зараз не те, що важко, а просто критично важко, але ми мусимо витримати. А вас, от ви коли говорите, суспільство має підтримати, що ви, як військові, вкладаєте в цю тезу? Ну, перш за все, це допомога війську. Це і ті самі тобто донати. Це донати, тому, що ви маєте на увазі, так? Грошова ну, допомога тим, хто зараз перебуває на фронті. Перш за все, я не буду зараз казати про те, що якщо людина має ввечері необхідність і можливість, найголовніше, відпочити, виспатися для того, щоб зранку зробити гарний донат, то, будь ласка, так і має бути. Є люди, які вбивають ворога, і є, які подають набої. Тому тут треба жити просто одним життям. Ну, хтось морально, хтось фізично, і допомога людьми. Сьогодні є величезний спектр професії, військових спеціальностей, де можна прийти і допомагати війську в тому числі. Не всі є штурмовиками. Зразу кажу, я це прекрасно розумію, але дуже багато спеціальностей, де можна долучитися і до війська. Якщо не виходить, то є допомога інша. Я зараз не можу розкривати усіх таємниць, там, як допомагають, зокрема, нашому підрозділу, який працює, наприклад, на півдні по збиттю шахедів. Але це надзвичайна допомога людей, і не лише моральна. Ну, допомагають ремонтувати зброю, наприклад. Є такі у нас фахівці, в тому числі. Оце допомога. І всі тоді, і сприйняття ситуації буде не таким. І поменше інформаційна гігієна. Давайте говорити про неї дуже важливо сьогодні. Бо люди поначитуються нанче, потім не сплять. Я ще раз кажу, є дуже гарний рецепт. З вечора задонатьте, зранку зробіть донат. І це дуже гарний рецепт для того, щоб іти працювати. Оце найголовніше. Ну і давайте все ж таки поговоримо про Курщину трошки детальніше. Вчора президент сказав про те, що там зосереджено 50 тисяч ворожих військових. Західні аналітики все ж таки говорять про те, що спроби контрнаступи Російської Федерації не вдаються. Як ви оцінюєте ситуацію там? Які загрози для України от саме в області? І оця цифра 50 тисяч, наскільки вона є серйозною для тієї території, де ми зараз перебуваємо?
Ну, по-перше, західні аналітики роблять висновки, перш за все, з дій Збройних сил України, що оперують на території Російської Федерації, зокрема, в Курській області, і з тих повідомлень, які вони бачать, аналізують ситуацію, і важко не погодитися з їх думкою. В плані того, що у ворога не вдається, це, по-моєму, вже третій чи четвертий, ну, третій, як мінімум, наступ, який ворог намагається організувати для того, щоб просуватися на території власної ж не до держави. 50 тисяч, знімаємо зразу, або розставляємо, вірніше, крапки над «і», і знімаємо всі питання. Місяць тому головком Сирський сказав про те, що 50 тисяч угруповання російських військ на території Курської області зосереджено. Тому 10 числа з'являється, поточного місяця, з'являється заголовок «Нью-Йорк Таймс», я розумію, бо це «Нью-Йорк Таймс», що от там 50 тисяч на Курщині. Слухайте, ну їх вже понад місяць 50 тисяч, в тому числі і долучені там, ну, наскільки говорять, і північнокорейці, наприклад, зосереджені. Але давайте подивимося, як протягом крайніх днів, зокрема вчора, особливо позавчора, діють наші військові, що дає можливість от навіть порівняння певні проводити. На Курщині дуже багато з боку Російської Федерації діє морських піхотинців. І, наприклад, 810-та бригада, це місто Севастополь. Ну, я ніколи не приховую, це моя найулюбленіша бригада з російських окупантів. Вони дуже класно мруть. Так от, можна порівняти з 155-ю бригадою морської піхоти, згадати Вугледар, нашу 72-ку чорних запорожців, які двічі оновлювали їм склад. Оновлювали, тому що палили їхні колони. І от вчора, власне, ми бачимо чергові наступи, механізовані колони йдуть на наші позиції, підриваються, знищуються, і це знову таки якісь такі промислові масштаби. І, власне, вони не дійшли до тієї межі, де мали б хоча б зробити перепочинок, укріпити плацдарм, позиції і рухатися далі, тому що вони були знищені. Оце бойова робота, вона є надзвичайно складною. Це маневрена війна, вона досить незвичайна, це не ті широкі фронти, як звикли воювати або хотіли б воювати росіяни. Саме вони хочуть широким фронтом, бо в них є перевага в людях, в них є перевага в авіації, як я сказав, і артилерія в тому числі. Але Україна цього не дає робити. Тому, якщо ми говоримо про ці 50 тисяч, утилізація російських військ там відбувається постійно. Є певні просування, звичайно, ми це прекрасно розуміємо. Не від того, чого ми маємо чіплятися, наприклад, за якийсь хутір російський, не відійти, а для того, щоб, наприклад, потім вдарити з флангу. Тут, і ще раз кажу, маневрена війна, і вона сьогодні дає свої результати. Знову таки, оті 50 тисяч, та їх треба не лякатися, це серйозна сила, а треба собі сказати, слухайте, оці 50 тисяч, в тому числі, я вже сказав, це морська піхота, це якісь інші підрозділи, і бойові, в тому числі, бо ці всі підрозділи морської піхоти, наприклад, вони пройшли бої на території нашої держави. Так ці 50 тисяч зараз могли бути, я перепрошую, десь на Херсонському, Запорізькому, Времівському напрямку, десь під Курахово, під Покровськом. Нам би від того було легше, тому Курщина виконує і продовжує виконувати усі свої завдання. І, власне, є контратакуючі дії певні і на території нашої держави, на цьому фронті нашому. Про них, можливо, менше говорять, і абсолютно вірно, тому що йде бойова робота, і про це відразу не розкажуть. Знову таки, оці 50 тисяч. У ворога там є Брянщина, є Білгородщина, де теж зосереджені зусилля, і зосереджений особовий склад і техніка ворожа. Але вони їх, я не скажу, що не рухають, але стримують в будь-якому разі, тому що очікують, а можливо, десь буде якийсь сюрприз з боку сил оборони. Оце теж та роль, яку Курщина сьогодні виконує. Тому по Курщині ситуація, вона є надзвичайно складною, вона теж є дуже критичною, але перш за все для росіян, не дивуйтеся, саме для росіян їхній черговий контрнаступ чи наступ, він сьогодні захлинувся. І подивіться, навіть генерал Лапоть вже не виходить з коментарями, я про Алаудінова, щоб коментувати те, що відбувається на Курщині. Ну, немає що сказати, навіть тікток важко зняти, тому що можна потрапити такий тікток, що буде палати дупа. Ну так, що цікаво, ці морпіхи, про яких ви згадували щойно, вони навіть потрапили на
Форбс, до речі, писали, вийшла стаття, і там саме от розказують про те, як українські військовослужбовці просто впритул цілими підрозділами на Курщині, мається на увазі, розстрілюють у цих морпіхів в Курській області. А дедлайн? Путін те, що сказав, начебто дав вказівку чергову. Ми це знаємо, до певної дати, саме до інавгурації, витіснити українські війська із Курської області. Ви знаєте, я чув кілька дедлайнів щодо Курщини, пам'ятаєте, і 1 жовтня, так, наприклад, було, потім 1 листопада, потім навіть не 1 листопада, а зразу від виборів, після закінчення голосування в Сполучених Штатах, і так змінюється цей час відповідно. Я думаю, що це, знаєте, враховуючи любов росіян саме до таких сакральних, як вони кажуть, дат, уже журналісти інколи додумують за росіян те, чого насправді немає. Я не знаю, ну принаймні є інформація, скажімо так, трошечки доходить із того боку, щоб там обговорювалися якісь дати. Звичайно, максимально вони хочуть надати Трампу. Ми говоримо сьогодні дійсно через Курщину і про геополітику в тому числі, надати якісь козирі, мовляв, Росія щось може. До речі, вчорашні ціні польоти і там пуски ракет, вони, я думаю, спрямовані якраз в цьому ж ключі, показати Сполученим Штатам, що бункерний дід, я перепрошую мову оригіналу, що то ще може. Якщо говоримо про дедлайни, можливо, він і є. Можливо, він і є. Звичайно, їм хочеться щонайшвидше, з одного боку. Але на сьогодні для них важливіше все-таки рухатися, я про росіян зрозуміло, рухатися по території нашої держави. Отут вони, ми бачимо це прекрасно, закидуючи наші позиції гарматним м'ясом, авіацією, хочуть щодня, хоч потрошечки, але шматочок української землі відкусити. Їх не хвилює Курщина, це на моє таке переконання, тверде, більше. Їх хвилює більше Курахово, їх хвилює Покровськ, бо їм треба показати, що вони тут рухаються на цій території, а Курщина, ну, якось на потім, на авось десь воно щось і вийде. Тому, можливо, є такі дедлайни. Але сьогодні ситуація така, що нам все рівно в будь-якому разі треба хоча б на один день простояти більше. І, власне, сьогодні Сили оборони це демонструють. Сподіваюся, будемо демонструвати це і надалі. Ну, і все-таки з приводу, от ви згадали масштабної цієї вчорашньої ракетної імітації, так? Чи якщо можна так сказати. Це все ж таки, ви вважаєте, що це була демонстрація чогось Трампу? Чи дійсно підготовка? От вчора до нас експерти приходили в ефіри, вони говорили про те, що це може бути підготовка до якогось нового удару, відпрацювання якогось нового удару, його називають синхронним. Чи все ж таки це просто порожня демонстрація, на яку Росія витратила величезну купу грошей насправді? Те, що витратили величезну купу грошей, це абсолютно вірно. Ви акцентуєте увагу, і вони готові це робити. Але все-таки з точки зору військової, і це, думаю, на першому плані все-таки стоїть, це проведення відповідного тренування. Ми маємо собі розуміти, щоб, знаєте, не було знову таки омани. Ну, це для заокеану вони там показують. Ні, це вони демонструють не для нас. Вони тренуються, вони накопичили відповідне озброєння, вони накопичили відповідно носії. Тобто ми говоримо про літаки стратегічної авіації. І ми прекрасно розуміємо, що будь-якої миті ці літаки будуть підніматися у повітря і намагатися, і будуть бомбардувати територію нашої держави. Це зрозуміло. Це теж аксіома, і вона не вимагає там доведення. Нам треба бути готовими відповідно, і чому і говоримо про додаткові там боєприпаси до систем протиповітряної оборони і нові системи протиповітряної оборони. Ворог тренується, ворог готується, ворог максимально буде це робити. Знову таки, ще один аспект важливий, на мій погляд, це і те, що прописано в відповідних концепціях і стратегіях російської сторони, російської недоімперії, правила ведення війни внутрішні для себе, що вони визначають, і про це не приховують, говорять, що це створення панічних настроїв, тобто цей керований хаос у суспільстві, в нашому суспільстві, перш за все, посіяти паніку, довести суспільство до, я перепрошую, довести до тої ситуації, коли суспільство буде вже неадекватно
абсолютно реагувати на все те, що відбувається. Головне – підіймати лапки догору і підіймати білий прапор. Це теж одна з цілей, тому що ну, вчора декого, скажімо так, це підбадьорило психологічно. Люди, ну, скажімо так, важкувато реагували на те, що відбувалося, бо давно не було. Тому ворог це теж як психологічний тиск використовував. Я вам дякую за аналітику і за інформацію. Звісно, Сергій Брачук з нами був на зв'язку, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Йдемо, друзі, на коротеньку паузу. Зустрінемось буквально за 5 хвилин. У нас буде оновлений випуск часу новин на п'ятому, тож залишайтеся з нами і дочекайтесь.